Олена Дякова працює реалізатором на ринку багато років. Зараз торгує борошном, макаронами та крупами. Каже, за останні місяці в неї подорожчав лише цукор. Сахар пішов вверх. Уже дві тижні кілограм на гривню, а п'ятерочка на 5 гривень. Беруть все одно, звісно, але видно, коли зарплата, то беруть побільше, а коли ні, то ми просто гуляємо. Те, що доводиться купувати щодня – хліб. Продають цей продукт і на критому ринку. За словами продавців, ціна на нього не підскочила, але беруть хліб менше. А от, який подешевле – 6,50, 6,50, от цей хліб краще всього беруть. Продавці кажуть, не змінилися і ціни на овочі. Картопля коштує 5-8 гривень, морква та цибуля в середньому – 5 гривень, капуста – 4 гривні. Коливання цін торкнулося лише сезонних продуктів. Сезонные овощи как бы уже отходят, и, естественно, цена немножко растет, потому что уменьшается уже их ассортимент, отходят, становятся тепличными, импортными и так далее. Продавчині м'ясного відділу діляться, свинину та яловичину майже не купують, хоч ціна на цей продукт не підвищилась. Вирізка коштує 70-80 гривень. Найкраще беруть курятину, бо вона не дешевша. Єдиний товар, який подешевшав останнім часом – яйця. Подешевели со вторника ми. Приблизительно на 2 гривнички. В свою чергу покупці скаржаться, ціни на продукти і так високі. А навіть Віцька ділиться, раніше могла без втрати для сімейного бюджету купити м'ясо. Зараз жінка намагається купувати дешевші продукти. Я зараз вже навіть стараюсь не м'ясо, а серце покупати. Воно все-таки дешевле. Якщо от кілограм м'яса свинини десь 55, навіть 60, то серце 35-38. Ну, а потім я ще й косточки покупаю. Продавчині зазначають, купувати продукти люди стали менше. Попитом користуються лише дешеві харчі. Катерина Філімонович, Олег Сокольський, телеканал Z.